б я тебе зрадила? У кожного є таємниці. Час твої дізнатися. Світ озброюється швидше, ніж ми реагуємо. Де 007? Потрібна послуга, брате. Я довіряю тільки тобі. Світ змінився, командоре Бонд. Ти теж 00? 2 роки. Тому тримайся на своїй смузі. Станеш на дорозі, вліплю кулю в коліно. Дещо досі ціле. Я знала, що ви спрацюєтесь. Ім'я? Бонд. Джеймс Бонд. Ви не загинули? Вітаю, Кью, я теж скучив. Він найцінніший скарб цієї країни. Відчуєте, що втрачаєте контроль? Я ніколи не втрачу. Контроль. Джеймс, заради неї ти пожертвував усім. Коли її таємниця вийде назовні, я не заздрю тобі. Поясни. Ти не знаєш, що це таке. Джеймс Бонд. Ліцензія на вбивство. Схильність до насильства. Я наче зустрів власне відображення. Ваші навички помруть разом з тілом. Мої ж надовго переживуть мою смерть. Історія жорстко карає всіх, хто вдає Бога.